Єгипет – дарунок Нілу. Природа долини Нілу. На північному сході гарячої Африки, східною околицею, найбільшою у світі пустелі Сахари, несе свої води одна з найбільших річок у світі – Ніл. Саме в долині Нілу зародилася давньоєгипетська цивілізація. Ніл з єгипетської хапі або річка не мов би затиснути зі сходу та заходу горами і піщаними пустелями. У Єгипті був спекотний і сухий клімат. Дощів майже не було. Від спеки ґрунт покривався тріщинами, ставав твердим, наче камінь. У травні й червні із заходу віяв пекучий вітер пустелі Сахари. Південний вітер Хамсин, що лютував майже 50 днів, нісся з неймовірною силою і здіймав хмари дрібного пилу та піску. Єгипетська земля оживала з розливом Нілу. Як жили давні єгиптяни? 6-го тисячоліття до нашої ери єгиптяни почали займатися землеробством і скотарством. Скотарство розвивалося у вологій дельті Нілу. Землеробство потребувало величезних зусиль. Під час розливів деякі ділянки землі заливало водою, і рослини гнили, а на інші ділянки вода майже не доходила, і рослини засихали. Тому жителі Єгипту почали будувати загороджувальні дамби, насипи у вигляді валів із глини і очерету. Землі, до яких не доходила вода, зрошували за допомогою каналів. Щоб звільнити землю під посіви, єгиптянам доводилося осушувати болота, вирубувати очерет. Такий спосіб ведення землеробства вчені називають іригаційним землеробством. Варто запам'ятати. Іригаційне землеробство – зрошувальне землеробство, що засноване на регулюванні зволоженості ґрунтів шляхом зрощення або осушення полів за допомогою різних засобів. Води єгиптяни потребували багато. Щоб зросити 1 гектар землі, доводилося витрачати 3000 відер води на день. Воду з криниці або каналу підіймали за допомогою шадуфа – колодязя з механізмом для підняття води. Розвивалося в Єгипті і ремесло. Майстри виплавляли і обробляли мідь, виготовляли знаряддя праці, зброю, глиняний посуд. Вони селилися там, де було легше обміняти свої вироби на продукти харчування. Згодом на берегах Нілу почали виникати перші міста.